Вітаю, сьогодні, як завжди, в цей час, з вами вечірній тепловізор у студії Олександр Данилюк, Тарас Мокляк. В нас в гостях Семен Кабикаєв, експерт по ситуації в територіях окупованого Донбасу. Семен, вітаю вас. Добрий вечір. Ну, власне, нещодавно в нас був ваш колега Дмитро Снігирьов, ми спілкувалися з ним, він зробив достатньо сенсаційну заяву щодо того, що на сьогоднішній день між так званими ДНР і ЛНР йде, в принципі, те, що він назвав війною, що насправді між ними є конфлікт і триває, ну, в тому числі, силове протистояння. Чи можете ви підтвердити або дати свою власну оцінку цієї ситуації? Ну, у мене чуть-чуть другое видіння, друга інформація происходящих событий там. Допустим, якщо брати так званое ДНР, да, контроль Саши Захарченка распространяется на всю оккупированную территорию. То есть, когда его поставили кураторы Кремля, они понимали всю степень ответственности, и изначально был дан указ взять под контроль любые города, которые были оккупированы на том этапе. Естественно, в прошлом году сразу неугодных таких, как казаков, безлера, да, убрали, и регион стал полностью под контроль непосредственно Захарченко. В Луганске немного другая ситуация. Власть Плотницкого распространяется с восточных кварталов города и заканчивается на поселке Юбилейном. Поэтому... Тобто ви вважаєте, що Захарченко не контролює насправді окуповану частину Донецької області? Ні, Захарченко якраз контролює всю окуповану територію, а у Плотницького чуть-чуть по-другому. Воно контролює тільки Луганськ. Як місто? Естественно. Угу. А остальные оккупированные части, то есть Краснодон и так далее, Стаханов, были отданы бойовикам, полевым командирам, таким как Дрёмов, к примеру, который... Нещодавно ликвидовали, да? Да. Поэтому там ситуация немного другая. И, естественно, и экономические, и военные процессы, естественно, протекают совершенно в другом русле. Ну, в каком? Допустим, если брать военную тематику, да, то есть военное направление, Донецкая область. Там непосредственно намного активнее идут боевые действия. Непосредственно там намного больше кураторов, инструкторов из РФ. Да? Там намного больше направлений, которые постоянно под обстрелами. Луганская область, она немного спокойнее в этом плане. Постоянные обстрелы ведутся только Счастье и станицы Луганской. Ну, это такие более активные направления. Ну, Зики Пивенич, правильно? Да. Если брать экономическую сферу, то мы должны понимать, что любой регион, Луганский или Донецкий, поделен на контролируемые и неконтролируемые зоны сепаратистами. То есть есть зоны, которые контролируют российские военные кураторы и зарабатывают на этом деньги. И есть зоны, которые контролируют непосредственно сепаратисты. То есть экономическая вся сфера лежит на них. Тобто реальні громадяни України, які пішли в бандформування, які не контролюються або недостатньо контролюються росіянами, правильно? Естественно. Ну, это лидеры таких, Захарченко и Плотницкий. То есть расставление своих людей, отжим так называемых предприятий и зарабатывание на этом денег. В Донецке это немного по-другому обстоит. Почему? Потому что там есть предприятие Рината Леонидовича Кахметова, и к ним доступ они не имеют. По крайней мере, по той информации, которая есть у меня. Я от хотів ще такий момент один уточнити. Знову ж таки, ваш колега пан Снігирьов робить акцент на тому, що всі ці гучні вбивства, протистояння всередині зумовлено виключно протиборством ЛНР з ДНР. І роль саме російських спецслужб в цій ситуації мінімальна. Хоча значна частина, більшість, я б навіть сказав, інформаційних ресурсів мусує саме тематику, що ФСБ, ГРУ прибирає неугодних Кремлю чільників терористів. От на вашу думку, що це насправді? Яка роль саме російських спецслужб? По моїй інформації, по інформації проєкту «Сто терор», непосредственно к этому причастны только ГРУ и ФСБ. Тобто це насправді боротьба між ГРУ і ФСБ, а не боротьба між ЛНР і ДНР, так? Які є фіктивними маріонетковими утвореннями. Ні, ти повинен розуміти, що всі лідери непосредственно, то есть їх було Захарченко і Плотницький, вони по-любому каждый свой шаг докладывают в Кремль, либо же своим кураторам, находящимся непосредственно на месте. Попередньо це роблять, правильно? Естественно. И вот эти вот полевые командиры, которые играли изначально ключевую роль в начале событий на Востоке, они уже, по мнению кураторов Кремля, наигрались в казаки-разбойники и просто неактуальны
на данном этапе. России сейчас нужна власть и контроль над оккупированной территорией, которыми и процессы, которыми бы они могли свободно управлять в той или иной сфере. Поэтому им абсолютно не нужны такие люди, как Дрьомов. Романтики такі не потрібні. Да. Час романтиків закінчується. Да. Мозговий, і тут цей список досить довгий, можна продовжити. І не закінчений точно, да, цей не список. Не закінчений. От стосовно закінчення цього списку, ситуація з осажденною Троєю, називаємо її так, от, чи варто очікувати такої собі флешки Алабая? Чи це якась містика, засіб маніпуляції не більше? Ну, давайте розглянути цю ситуацію в якому ракурсі. Кто такие Троя? Троя – это отряд, который входит в СМЕРШ. СМЕРШ – это смерть шпионам, которая была перенята еще с Советского Союза. Это реальное формирование, это не просто медийное какое-то? Нет, это реальное формирование. Там есть определенное количество людей, которые работают и занимаются контрразведкой непосредственно на территории Луганской и Донецкой. И Троя входит в это формирование. Весь вопрос в том, что я считаю, что есть информация, но будет ли она настолько актуальна, что с помощью нее можно будет шантажировать спецслужбы РФ? Навряд ли. Я думаю, тоже вряд ли это будет, и сейчас они удерживаются только с помощью силового блока, который у них есть непосредственно на их базе. Але осаду проводит и курует спецназ ГРУ? Чи це армія ДНР підконтрольна Захарченко? Тому що якщо це армія ДНР, то в нас виходить, що це все ж таки протиборство всередині. Там, по нашій інформації, там два підрозділення. Тобто перше підрозділення ГРУ, друге, непосередньо, хто починається Захарченко. Да. Восток який-небудь, чи що саме? Ні, чи саме... Це саме армія ДНР, да, в них так звана, да, вона так і називається, по-моєму. В перший армійський корпус входить, перший батальйон, кажеться, спеціальне назначення, піхота більше. А ви там місцеве взагалі населення, чи там росіяни? Чи не можна сказати точно? Да, да. Там смішане, там і найомники є з Росії, і місцеві найомники теж. Сепаратисти, да. От пан Порошенко, як повідомляє сайт Guildhall, під час першої цьогорічної прес-конференції заявив, що Донбас буде повернено вже в 2016-му. Ваші оцінки? Да, готові ми взагалі приймати, да, Донбас у 2016 році? Чи спочатку Крим все ж таки краще повернути? Ні, Крим ми не вернемо, а я думаю, Крим ми вернемо позже. Я вважаю, Донбас ми не вернемо у 2016 році, це буде рік нових санкцій і давлення на Росію. Более-менее лояльный, и обстановка на востоке страны уже не будет такой острой, как в прошлом году, но вернуть полностью под контроль Украины оккупированные территории мы не сможем. По моим прогнозам, это будет года через два. То есть 17-й рік, насправді, після того, як відбудуться певні процеси в самій Російській Федерації. Я думаю, это будет, то есть, по крайней мере, ситуация экономическая, политическая и военная идет непосредственно вот такими маленькими шагами, и очень много на это время надо. И наши западные партнеры тоже помогают, только с помощью санкций мы сможем достичь возвращения оккупированных территорий под контроль Украины. А насправді, які настрої зараз у місцевого населення? Это очень интересная такая ситуация. Я вот недавно проводил аналогию для себя. Развал Советского Союза, 91 год. Первые 5 лет население было полностью деморализовано. То есть и в финансовом плане, и в социальном. То есть не было хороших зарплат, не было средств существования достойных. То есть процветал бандитизм, рэкет и очень... Дуже схожая ситуация на то, что происходит сейчас. Естественно. То есть Россия в то время на этом сыграла очень хорошо. На фоне деморализованного общества она уже начала вести потом свою пропаганду, и люди, уставшие и финансово, и физически, и морально, уже просто приняли то, что есть. Сейчас ситуация подводится точно так же. Давайте возьмем вот начало всех боевых действий. У всех был романтизм, стрелков и компания. Все верили и все хотели новой оси. Сейчас, если я читал документы МГБ, которые проводили социальные опросы, уровень... МГБ, я прошу, это внутренние их не... Это структура, схожая с СБУ. Да, это структура, схожая с СБУ, которая создалась под кураторством ГРУ. Министерство госбезопасности. Да. Вот. Я читал... И они даже проводят какие-то опытывания и социальные срезы?
Естественно, да. То есть к нам попали документы, эти мы смотрели, потом их выложили уже в открытый доступ. Уровень населения, который там сейчас есть, средние прослойки и ниши, он очень деморализован. То есть когда психологически ты находишься в состоянии вот такого... Постоянного стресса? Да, постоянного стресса такого. Мы понимаем, что любому человеку на протяжении уже 2 лет, когда это идет, человек просто выдыхается. Естественно, надеи немає. Секундочку. Естественно, денег нет, работы толковой нет. Какие-то культурные заведения работают, но в них ходит минимальный процент людей. И то есть это в основном те люди, которые так или иначе связаны с верхушкой власти. То есть средняя прослойка уже более ниша, они не могут себе этого позволить даже финансово. Тільки ті, хто при німцях жив, то і живе при совєтах. Це зрозуміло, це відомо нам історія. Тому ситуація дуже схожа з 90-ми роками, коли населення в ці перші 5 років, там, 95, до 95-96-го року, коли вже там чуть-чуть наверх пішло, тобто рост економіки і соціальної сфери, от воно зараз там, в такій атмосфері вже деморалізованій, яким нічого не хочеться. Я дуже часто спілкуюся, звісно, з істочниками, які у нашого там, проєкту у мене є. Людям ничего не хочется по факту уже. Им все равно, придет Украина или Россия, они хотят просто мира, который был бы. И им абсолютно не хочется той власти, которая есть сейчас. Потому что сіра зона их не влаштовывает. Они зрозуміли, что сіра зона не дає можливості для розвитку. Ну, изначально ведь они хотели в Россию идти, что бы сейчас не говорили. Изначально они хотели присоединения Луганской и Донецкой к России. Ну, соціологічні опитування показують, що відсоток тих, хто хотів приєднання до Росії, насправді був на рівні 20%. Там 20-25%. Ну, на самом деле, эти 20%... Вони там і залишились, да? Они там і остались, и они на тот момент были самые активные. Из-за того, что они были самые активные, естественно... Бо їх не вбивали, а вбивали проукраїнських активістів. Да. Тобто вони, вспомните, они блокировали и наши колонны, которые проходили, и наших военных, и они сыграли свою ключевую роль. Но даже вот эти 20% сейчас они понимают, что то руководство, которое у них стоит сейчас у власти в Луганске, в Донецке, это не то, к чему они стремились. И теперь уже выхода особо нет, потому что Россия их не принимает. Ну и в Украину еще особо не хотят, но жить в том состоянии, в котором они живут, они уже понимают, что так жить нельзя. А за вашими оценками, який відсоток на сьогоднішній день підтримки конкретно у ідеї Донецької Народної і Луганської Народної Республіки? Тобто, який відсоток населення окупованих територій реально підтримує ці утворення? Не приєднання до Росії, не приєднання до України, не якісь треті шаги, а конкретно от Придністровський, такий абхазький, ну те, що вони мають на сьогоднішній день. Це около 10-15% по нашим підсчетам. З тих, хто там живе? Да. Це дуже невеликий відсоток. Це небольшой. Це катастрофічна ситуація. Це гірше, ніж, в принципі, ну це, власне, рівень підтримки, який був свого часу там блока Юлії Тимошенко, насправді, від загальної кількості мешканців області. Тобто це, можна сказати, дуже непопулярна на сьогоднішній день ідея. Ну, вот я говорю, большая часть, больше 50%. Апатія. Да, это апатія, которая ничего не хочет. А оці 15%, як би ви їх структурували? Тобто, на вашу думку... Это бойовики, я понял вопрос. Це чиновники и бойовики? Чиновники, да, и бойовики, это те люди, которые стоят у власти и которые получают на этом деньги. Непосредственно, ну, естественно, им это выгодно, их это устраивает, и поэтому... Тобто, кого оця от піна цієї контрреволюції і колабораціонізму вона підняла нагору, вони це підтримують. А ну, на вашу думку, який відсоток людей насправді різко негативно до цього всього ставиться? Там, от якщо взяти, опять же, начало бойових дій, та ситуація, яка сложилась зараз, от 2 роки пройшло, в принципі, процент людей, вот этих, он уже увеличился намного. Даже из тех, которые были пророссийски настроены. И те, которые так вот в серой массе находились, они тоже уже этим всем недовольны. Но, к сожалению, они ничего не смогут сделать, кроме как писать в интернете и говорить где-то рядом на лавочке дома. А вот это уже існує? Тобто такі факти якихось негативних коментарів в соціальних мережах? Да, вони... Естественно, да. Тобто вони вже не бояться навіть про це писати в соціальних... Ні, вони не бояться, і вони всячески... негативно пишут и высказываются, не боясь последствий, потому что... Их меньшинство? Нет, их меньшинство на самом деле, но они есть, они уже появились. Те, что не боятся. Да? Да, если изначально их не было,
то сейчас они высказываются. Даже те же боевики, которые не согласны с той властью, которая есть сейчас, они точно так же высказываются. Даже можно взять, к примеру, Дрёмова, если он был в конфронтации с Плотницким. І він часто об этом говорив, і поэтому. Ну да, але у Дрьомова все-таки теж була певна своя платформа, і він радше належить до тієї категорії людей, які отримували певні бонуси від ситуації. Да, тому що він був звичайним алкоголіком, але став... Звичайно, намагаються його подавати як романтика з Вірою Новоросією. От продовжуючи обговорення ключових подій дня на фоні всього, про що ми згадали, в ЛНР почалися, вірніше, продовжуються масові скорочення шахтарів. Сотні і тисячі людей реально залишаються без роботи. Не просто шахтарів, а й взагалі людей, які стосуються до вуглевидобування на території Луганської і Донецької областей. От, чи можливий реально соціальний вибух? Ми знаємо, що заборонені будь-які мітинги і протести, що в ДНР, що в ЛНР. На фоні всього, про що ми згадали, чи варто очікувати соціального вибуху і чи може це стати поштовхом для чогось більшого? Я вважаю, це могло би стати, але не з тою владою, яка там стоїть зараз. Тому що будь-який мітинг і протест буде просто задавлений силовим путем. От і все. Але ж люди в будь-якому випадку не можуть довго це терпіти. І чи є, от просто на вашу думку, зараз люди чи група людей, які могли би ініціювати і розвинути такі процеси? Вопрос того, что такие люди всегда есть, но им не всегда хватает смелости это сделать. Поэтому вот эта серая масса, которая осталась и которым всем надоело это все, а это большее количество. Просто им нужно осознать, что так жить больше нельзя. Mm-hmm. И что-то с этим нужно сделать. Возможно, нужен какой-то лидер, который поведет их, но появится ли он? Ну, якщо з'явиться, то ненадовго, швидше за все. А чи може з'явитися такий віртуальний лідер незадоволених колишніх оцих от, власне, проросійсько налаштованих громадян? Такий собі Семен Семенченко, людина в масці. Да? От, як ви вважаєте, вони психологічно взагалі готові до того, щоб з'явився такий Зорро, який вже в умовах цього окупованого їхнього життя почне боротися просто за права простих людей, за їхній соціальний добробут, за захист от шахтарів, наприклад, від скорочень там, і так далі. Тобто, умовно кажучи, там якийсь реакційний місцевий начальник адміністрації окупаційної або там місцевий там польовий командир ліквідується і там залишається, що ми справжні бійці Новоросії, там от хочемо, щоб люди жили добре, або щось таке. Тобто люди взагалі цього бажають, чи вони просто хочуть, щоб нарешті вже це все припинилося? Ні, определенний процент людей, підтримуючих от такого чоловіка, він буде, звісно. Но поддержит ли его остальная часть населения? Потому что молодежи ведь на самом деле там не так много осталось. Только молодежь в наше время может быть активным таким ударным кулаком, который что-то сможет поменять. Ведь большая часть людей, которые остались там, это люди среднего возраста и уже пенсионеры. То есть, если мы будем брать и интернет, то они ведь не смотрят его. И не всегда есть возможность смотреть. Если это будет человек, который будет не в интернете это все делать, а уже в более реальных действиях, то есть где-то в городе, митинг и так далее, его в ближайшие несколько дней просто заберут в МГБ их, то же самое, и долго он не продержится. То есть если это будет как подпольное движение какое-то, возможно, оно просуществует какое-то время, опять же, пока русские спецслужбы не найдут их. От цікава інформація, хотілося б отримати ваш коментар з цього приводу. Загін Троя, вище згаданий, поширив на своїй офіційній сторінці ВКонтакті інформацію про те, що готується коридор для евакуації високопоставлених чиновників ДНР в Україну. Прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію. Чи відомо вам щось про це і наскільки це реально? Ну, мені не звісно про це. Я просто ще, коли був в движенні, не встиг відслідити це все. Но, такая вариация возможна, потому что в Украине существует программа, запущенная сбоку «Вертайся додому». То есть, Це якраз програма була для Захарченка і Плотницького зроблена. Чесно кажучи, вдома, якщо бути їхні будинки, їхні домівки залишаються на окупованих територіях, наскільки я пам'ятаю. Ну, я думаю, вони не повернуться, але якась частина бойовиків уже возвращается, уже есть положительные результаты. И я думаю, это, возможно, будут
средний класс вот, боевиков, либо политическое, но никак не лидеры, о которых они говорят. Поэтому я считаю, это просто вброс очередной официальный. Тут трое намагаются маніпулювати цією ситуацією, щоб про на ній чи коридор для евакуації. Ні, ми не проти евакуації бойовиків, нехай повертаються додому вже тут, що буде з ними далі це вирішуватиме. Компетентні органи, да. Судові установи. А, до речі, з приводу Рената Ахметова, ви згадували сьогодні про те, що його підприємство нормально працює, в той же час прес-служба власне самого Рената Ахметова, його підприємств, декілька днів поспіль поширює інформацію про те, що є проблеми з окремими підприємствами Рената Ахметова на окупованих територіях, які нібито підпадають під націоналізацію там ДНР. А сьогодні от навіть прийшла інформація про те, що повністю припинена робота всіх пунктів видачі гуманітарної допомоги від фонду Рената Ахметова, який був надзвичайно активним і дійсно, да, і дійсно, ну, будемо відверто говорити, допомога, дуже багато, да, гуманітарної допомоги відправляв в зону АТО. Дійсно, робота фонду припинилася, лишилося там в Донецьку і в Макіївці два пункти. От чи пов'язано це якось з так званою націоналізацією Донецького обленерго? Ну, відверто, там два дні відбувається, невідомо що. І закриття оцих от пунктів. Звісно, Ахметов теж показує те, що він може. І його лишився якийсь ще вплив? Тобто це санкції Ахметова у відповідь націоналізації його. Значить, я не буду вас кормити, якщо ви забираєте в мене обленерго. А от теж питання дуже цікаве. То насправді, з економічної точки зору, який зиск від цієї теплогенерації в ситуації, якщо більшість мешканців не здатні платити за комунальні послуги? Хто платить насправді тоді Ренату Ахметову за виробництво електрики там і всього іншого? Чи люди все-таки платять? Ні, по моїй інформації люди, які продовжують платити, так і платять. Якщо вони не платять, не знаходять гроші для цього, вони вмирають. Просто відключають воду, відключають отоплення, відключають електричество. Тобто для них це нормальна система. Якщо ви на протязі нескольких місяців не платите, вони відключають це все. А у них тарифи мінялися чи ні? Я, если честно, не отслеживал эту ситуацию. Ну, вообще очень интересно, я вот буквально недавно узнал, что у них вообще нет госбюджета. То есть ДНР, ЛНР. А что у них есть? Ну, у них ничего нет, у них просто черные офшорные счета, через которые прогоняются эти деньги. То есть непосредственно как идут в Россию, так и с России. Ну, податки в них же есть, насправді, они же собирают гроши. Собирают. А куда в них собирают деньги? У них, вот допустим, они их открывали местные банки, которые сейчас работают как сберкассы какие-то вот, да, в Советском Союзе. Вот только через них и идет какая-то денежный оборот. Але якусь все-таки імітацію банківської системи вони зробили? Імітацію, так, да, звісно. Якщо в прошлом году приїжджали люди з Росії, то есть налаживали елементарно для роботи, для обеспечення, так, да, у них є. Ну, нічого сверхъестественного, то есть нормальна життя, нормальний обмін валют через банки, централізованого терміналу, нічого немає. А відповідно немає бюджету, але ж фінансування якихось таких традиційно бюджетних установ, лікарень, шкіл, садочків. Ну, якось же ж функціонує громадський транспорт, знову ж таки, освітлюється вулиці. Як за рахунок чого це відбувається? Давайте, во-первых, візьмемо госучреждення, да? Зарплата задерживаться може до 3 місяців. 3-4 місяців. Це нормально, це вже на протязі 2 років, от так от. Поэтому, когда заходит транш из России на выплату госучреждениям, деньги заходят только из России. Поэтому... А он и готівкою, да, привозится? Да, естественно. Другим путем как-то передать. Банков-то нет. Тобто це реально, я так розумію, вантажівки з рублями, які заїжджають під конвоєм і привозять готівку. Естественно, да. Да. То есть, ну, воєнна охрана, все так положено. Із Москви все везуть. Дуже цікаво. А не було свідків, скажімо, цих колон, або там відео, фото, матеріалів, які підтверджують? Ну, лично я не знаходив взагалі ні в інтернеті, ні у мене такої інформації задокументованої не було. Ну, це може бути в гумконвоях, насправді. Логічно це було б. Може, що що угодно, то есть, зробити там колону з 3-4 машин, охороняємо їх воєнними, і заїхати з Росії
я не вижу вообще никакой проблемы. Ну, в той же час ми маємо одну хвилину, і ми знаємо, що насправді на Донбасі були завжди славні робінгудівські традиції, тому 3-4 військових машини – нічого для хлопців, які пережили 90-ті. Тому, якщо нас дивляться зараз мешканці окупованих територій, знайте, що щомісяця повз вас приїжджають великі суми російських коштів. З вами був вечірній тепловізор, і ми несемо щовечора тепло у вашій оселі. До завтра. На все добре.